Удиський колектор каналізаційних вод, корпуси інфекційної лікарні, будинок Русова, готель «Московський». Що об'єднує всі ці проекти, крім того, що вони недобудовані або зруйновані? Їх об'єднує ім'я одного підрядника. Компанії Руслана Тарпана роками монопольно виграють тендери на виконання глобальних інфраструктурних проєктів в Одесі і не доводять їх до завершення. Його структури беруть на себе зобов'язання інвесторів і зрештою опиняються кредиторами держави. Як же місто та країна стають боржниками? У лютому Руслан Тарпан відсудив в одеської мерії 60 мільйонів гривень за реконструкцію інфекційної лікарні, де роботи тривають із перебоями з 2010 року. Це не останній випадок, коли суд зайняв сторону бізнесмена. 20 мільйонів гривень йому вдалося відсудити за недобудовану трасу «Сєвір-Юг». А будинок Русова, який мерія нещодавно офіційно визнала аварійним, вже на цій стадії, коли процес руйнації став незворотнім. Руслан Тарпан майже десятиліття виступає інвестором реконструкції цієї пам'ятки архітектури. І наслідки його зусиль бачить уся Одеса. А тепер ще й труба. Днями Вищий господарський суд зобов'язав державу в обличчі Мінфіна та Одеської облдержадміністрації виплатити Тарпану 143 мільйони гривень за так і недобудований сумнівно-глибоководний випуск стічних вод. На час будівництва цієї труби від СБО «Сєвірне» до Чорного моря одесити виступали проти абсурдності такого рішення проблеми каналізаційних стоків міста. Зливати стоки у море з нереконструйованої біостанції на відстані 4 кілометрів від берега та ще й з золотих поліетиленових труб. Золотих, тому що їх прокладання у землі та на дні моря обійшлися державі, за деякими оцінками, у 600 мільйонів гривень, за іншими – до мільярда. Минулого року інспекція виявила на об'єкті завищення вартості робіт. Але прокуратура, яка взялась довести працю до логічного завершення, мабуть, раптово не змогла знайти фактів на мілководді Одеської затоки. І ось ми, платники податків, знову винні Тарпану. Мільйони гривень, які потрібні на негайні потреби, будуть віддані власнику похованої у морі труби. І коло продовжує розширятися. До колекції своїх незавершених проєктів Тарпан хоче долучити ще один. Його фірма претендує на будівництво багатоповерхового комплексу на Таможеній площі поблизу аварійного Деволанівського спуску. І одеська мерія вже дала згоду на проведення аудиту цієї земельної ділянки.